Ну, вибачте, ми не запікували Влащенко і будемо запікувати Лайку? Ну, що це як не подвійні стандарти? Лайка – це річ, навколо якої в нас було поламано дуже багато списів, і не заходячи у філософію того, для чого нам це треба, тому що лайка була і є політизованою в українській мові. Філологія дуже легко переходить в політику і назад, коли ми починаємо це обговорювати, особливо на телебаченні, де, наскільки я розумію, попри революцію мислення, яка сталася після першої доби на Зміїному, вона ж досі не скасувала ті стандарти, які існують, і ці слова досі будуть запікані. Я впевнений, що Нацрада, поки вона існуватиме з цією функцією, зокрема, висловлюватиме свою ноту протесту, тому що коли в тебе є можливість щось заборонити, а ти при цьому державний регуляторний орган, ну ким ти маєш бути, щоб цією можливістю не скористатись? Ну реально.